вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. І ось які події відбуваються у суботу. Пожежа у центрі Києва. На станції техобслуговування згоріли елітні іномарки. Усі подробиці у випуску. Нагорода за мужність. Президент відзначив українського льотчика, який у надскладних умовах здійснив аварійну посадку у Стамбулі. Контрактова площа та вулиця Сагайдачного за кілька днів повністю належатимуть пішоходам. КМДА ухвалило експериментальне рішення. Загострення на Східному фронті, є втрати. Загинув один український захисник і шестеро дістали поранення. 120-м калібром гатили окупанти на підступах до Красногорівки Маріупольського напрямку. Саме там і зазнали наші бійці серйозних втрат. Під ворожим вогнем сьогодні було і Новотушківське Луганського напрямку. Це інформація зі штабу АТО на час до 6-ї години вечора. Суботній ранок у центрі столиці розпочався з пожежі. Горіла станція технічного обслуговування по вулиці Кіквідзе, що у Печерському районі. СТО зайнялося о 8-й ранку. Рятувальники прибули на виклик вчасно і за 2 години локалізували займання. Тож постраждали тільки елітні авто. Катерина Бенько знає більше. Займання сталося в металевому ангарі станції технічного обслуговування близько 8-ї ранку. Як все відбувалось, бачив Віталій. Чоловік працює поруч. Каже, зайнялось не на жарт. Много дыма, внутри был огонь. Пожарные приехали, начали с той стороны тушить, потом с этой. Дымело сильно, ну видно, что внутри до крыши горело. И крыша немножко, да, загорелась. Пожежу на площі 300 квадратних метрів рятувальники ліквідували за 2 години після виклику. ДСНСники працювали оперативно, аби полум'я не розповсюдилось на сусідні будівлі. На місці події працювало 17 одиниць основної та спеціальної техніки та 67 чоловік особового складу. Під час гасіння лунали поодинокі вибухи. На момент пожежі в ангарі були балони та легкозаймисті речовини. Складність гасіння полягала в тому, що в ангарі було достатня кількість горючих матеріалів, і рятувальникам ще доводилося заходити у приміщення, розрізяючи металеві конструкції з спеціальним обладнанням. Причину пожежі нині встановлюють правоохоронці. Обійшлося без постраждалих. Однак, як повідомили в поліції, суттєво пошкоджено техніку. Внаслідок пожежі згоріло 7 автомобілів американського виробництва. Тому зараз встановлюються власники автомобілів для того, щоб встановити матеріальні збитки, які нанесла пожежа. Щодо слідчі дії. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення вимог пожежної безпеки. Винуватцеві може загрожувати до 3 років ув'язнення. Катерина Бенько, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Заслужена нагорода українського льотчика Олександра Акопова, який прославився у Туреччині, президент відзначив орденом за мужність 3-го ступеня. 27 липня літак турецьких авіаліній потрапив у негоду під потужний град. Частина приладів відмовили, розбилась носова частина та скло в кабіні пілота. Олександр Акопов нахилив літак на бік, аби побачити злітну смугу, і у надскладних аварійних умовах зумів посадити судно в аеропорту Ататюрк у Стамбулі. Таким чином, врятувавши життя 120 пасажирам та 6 членам екіпажу. У турецькому аеропорту пілоту аплодували стоячи. У Дарницькому районі столиці затримали чоловіка, який просто у гаражі вирощував коноплі. Виявили рясний урожай у гаражному кооперативі «Славутич». Затриманий Олексій пояснив, що вирощував рослину для власного вжитку. Усі обставини тепер з'ясовує слідчо-оперативна група. Уже з 1 серпня контрактова площа та вулиця Сагайдачного на відрізку до вулиці Андріївської стануть пішохідними. За розпорядженням міської адміністрації, односторонній рух запровадять на вулиці Братській від Андріївської до Іллінської, на вулиці Покровській від будинку номер 8 на контрактовій площі до вулиці Андріївської, на вулиці Іллінській від Братської до контрактової площі і на самій контрактовій площі від вулиці Іллінської до вулиці Григорія Сковороди. «Київавтодор» уже розробляє відповідні дорожні знаки, а департамент транспортної інфраструктури має внести відповідні зміни в роботу маршрутів громадського транспорту. Стара частина міста має бути прогулянковою, вважає столичний голова. В цю частину приходить велика кількість не тільки киян, а гостей Києва, пройтись по старому місту, відвідати кав'ярні. В цьому напрямку вже багато петицій було, багато звернень для того, щоб дійсно зробити частину подолу пішохідною зоною, історичну частину.
Через ремонт на проспекті Повітрофлотському тимчасово змінять маршрути кілька тролейбусів. Звертаємо вашу увагу, відзавтра до 1 серпня змінюють рух нічний тролейбус номер 92Н, тролейбуси номер 8, 9, 17, 19 і 33. І крім того, подовжують режим роботи автобусів маршруту номер 119. Усі подробиці щодо зміни маршрутів можна дізнатися на сайті «Київпастрансу» або «КМДА». На Трухановому острові фінішувала акція «Труханівська Січ. Подорож потягом єднання». За тиждень учасники з усієї країни об'їздили 10 областей. Проживали у польових умовах, самі собі готували їжу і водночас виконували різні завдання. Основний меседж такого заходу – донести до молоді патріотичний дух і навчити виживати за будь-яких обставин. У заключний день туру учасників потягу єднання розважали на острові майстер-класами. Найбільше справила враження практична стрільба. Тут, знаєте, у нас не тільки якби, якась військова підготовка, ми їх возили по історичних місцях. Діти у нас були в Крутах, це студенти, це потім Самбір, це ОПА. Ми повернулися, от попередній зміни був Холодний Яр. Це Коліщина, це після Першої світової, це Холодний Яр, це Гайдамаки. Ми показували цю історію, яку навчають у школі. Тут мені дуже подобається цей лагерь військовий. Патріотичний, він підіймає патріотичний дух. Ми їздимо по всій Україні, бачимо нових людей. Найлегше було стріляти з гвинтівки. Скільки, я не пам'ятаю, скільки раз я попав. А час? Час 83 секунди. Ми їмо здорову їжу. Куліш, супи, борщі. Усі таємниці рано чи пізно стають загальновідомими. Питання лише коли. Маріїнському парку вдавалося десятки років приховувати цікаві факти. Усі переважно історичні, але деякі утворилися з легенд. Наприклад, хто створив парк і чому кажуть, що він стоїть на кістках. І навіщо псували античність? Таємничі особливості парку довідувалась Софія Сидорчак. Для того, щоб на цих пагорбах утворився парк, видавали накази кілька царів. Його французьку частину закладали Петро І та Єлизавета, а англійську – дружина Олександра III. І це тільки перша особливість парку. Присутність двох стилів збереглась досі. Об'єднує їх зведений ще 262 роки тому Маріїнський палац. З боку фасаду – англійська частина. Тут дерева та кущі висаджені характерними для нього послідовними ярусами. А от притаманну французькому стилю рослині, що має чіткі геометричні форми квадратів, можна побачити вже позаду колись царської будівлі. А нині – історичної пам'ятки, що вже 10 років на реконструкції. Однозначно нещасний, бо поки його будували, він вже почав розпадатися, чи там почалися якісь там процеси. Потім його перебудовували, знову почалися. Тобто весь час з інтервалом в 20-30 років відбувається якась з ним чергова якась трагедія. Палац горів, використовувався не за призначенням, вибухав та потерпав у роки більшовицького перевороту та обох світових воєн. Є тут і місця масових убивств. 1918 год, коли війська Муравйова захватують Київ, в місті відбувалося просто масове вбивство людей. І якраз, к сожалению, ці масові розстріли відбувалися і в окрестностях Маріїнського дворця. Від простих до владних осіб. Людей ховали прямо біля палацу в різні роки. Це так звана Трипільська трагедія. Це коли петлюрівці розстріляли діячів, ну, будемо сказати так, радянської влади. Це дійсно була під Трипіллям, була така історія, це на 19-й рік, і фактично, ну дійсно, петлюрівські війська розстріляли цих діячів радянського руху, будемо сказати, більшовицького руху. Та, звісно ж, не лише сумним може поділитися Маріїнський парк. Чимало об'єктів, що розташовані на його території, мають цікаві історії. Зокрема, чавунний фонтан Олександра Термена, виготовлений на одноіменному заводі більше 100 років тому. Колись відлили 7 таких водограїв. Встановили їх у парках та скверах по всьому місту, як для краси, так і для міських потреб. Воду брали усі охочі. Форма фонтанів нагадує квітку, навколо якої вгорі розташовані барельєфи, а внизу – голови левів. Барельєфи мали нагадувати античних богів, але тут якраз є своя унікальна історія, в яку втрутились звичайні людські емоції. Діло в тому, що на заводі цього Олександра Термена був один майстер. Чек він був такий злобний, кричав на робочих, ругав їх, вони його дуже не любили, називали фараоном. Из его рта постоянно текла река брани,
И когда поставлена была задача изготовления такого фонтана, этот мастер как раз на какое-то время уехал в командировку. Тому, користуючись нагодою, робітники заводу вмовили архітектора Олександра Шеле підправити зображення античних барельєфів, аби провчити деспотичного майстра. Тож ідею втілили в життя. Софія Сидорчак, Олег Борщевський, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Фестиваль йоги та ведичної культури триває цими вихідними у столиці. До Українського дому з'їхалися духовні гуру з Індії, США, Канади та багатьох країн Європи. З киянами діляться секретами саморозвитку та духовної гармонії. На відвідувачів чекають майстер-класи та безкоштовні заняття йогою з відомими наставниками. А ще усіх охочих одягають у традиційне вбрання індуїстів і годують смаколиками з далекої Індії. Триватиме фестиваль завтра. Вхід вільний. Йога, духовная культура, мастер-классы по аюрведе, это древняя ведическая медицина, мастер-классы по философии, концерты, занятия. То есть это возможность не только поучаствовать в разных событиях, но также приобщиться к творчеству, красоте, ну и просто встретить своих друзей. Ведическая культура для меня это в первую очередь веды. Веды – это знания, а знания – это образ жизни такой. То есть они показывают, как лучше жить, щоб бути щасливим. Ми тут, аби презентувати ідеї, які існують тисячоліттями. Як знайти себе, як досягти гармонії з усім світом і з самим собою. Неважливо, яку релігію ви сповідуєте, є вічні питання, відповіді, на які зроблять нас щасливими. Ось такі події відбуваються у суботу. Більше вже о 21-й. Ну а що відбувається у світі спорту, зараз розкаже Роман Сагай. Залишайтеся, гарного вечора. Добрий вечір. В ефірі найцікавіші новини зі світу спорту. В українській прем'єр-лізі сьогодні стартував третій тур. У першому поєдинку ігрового дня «Сталь» сприймала «Шахтар». Вже на 9-й хвилині протистояння вихованець Академії «Динамо» Орест Кузик засмутив гірників голом. Але наприкінці першого тайму Тайсону вдалося відновити рівновагу. Цілий тайм «Шахтар» намагався вийти вперед у рахунку. І лише на 6-й доданій хвилині Лищук таки подарував гірникам смак вольової перемоги. Ще два протистояння одночасно розпочнуться о 19:30. В Полтаві Ворскла прийме «Зірку», а «Динамо» на Олімпійському зіграє з «Карпатами». Український півзахисник Манчестер Сіті Олександр Зінченко близький до того, щоб продовжити кар'єру в Наполі. Про це повідомляє відомий італійський журналіст Альфредо Педулла. Трансфер Зінченка в Наполі буде завершено у найближчі кілька годин. Судячи з усього, йдеться про річну оренду українця. У негоду заради пам'яті та спорту. На території столичного гідропарку відбувся традиційний, вже третій за ліком, волейбольний меморіал пам'яті Володимира Юричка. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, загинув у 2014 році. При житті Володимир був вправним гравцем та активним учасником волейбольного руху в Україні. Турнір, попри неволейбольну погоду, відбувся на 4 піщаних майданчиках серед 12 змішаних пар. За рейтинговим принципом учасники грали на вибування до 2 поразок. Переможець змагань отримував право на збереження протягом року перехідного кубка. Однак меморіал скоріше мав символічну спортивну складову. Головне було зібратися та у спортивний спосіб пригадати тих, хто віддав життя, боронячи цілісність України. З 2015 року ми проводимо цей кубок на згадку про Володимира, який брав участь у наших змаганнях. Плічопліч з нами був на спортивних майданчиках, чомусь вчився у нас, чомусь вчились ми у нього. Але, мабуть, навчитися бойовому духу і завзяттю, його щирості і відвертості в намірах, мабуть, це те, що ми мали зробити. Для нас день пам'яті, тому що ми знали особисто цю людину, яка думала про майбутнє. Володимир, він був медиком і збирався, як я з ним розмовляла, на той момент стати педіатром. І це було дуже приємно, тому що вже тоді він думав про майбутнє. І для нас це світла дуже людина і світла подія, тому ми просто, для нас це честь навіть бути тут сьогодні. І ось на цьому все. Шануйте українців і залишайтесь на телеканалі «Київ».